Про інформаційні підсумки четверга говоримо у «Подільській панорамі». У студії Надія Драганчук та Оксана Фіновська. Вітаємо. Далі огляд головних тем програми. Довічник проти прокуратури. Засуджений Іван Покотило поскаржився до суду на бездіяльність правоохоронців. З опіками та у важкому стані в обласній лікарні рятують чоловіка, який постраждав під час пожежі у Хмельницькому. Славута може залишитися без води. Все через мільйонні борги місцевого водопостачального підприємства. У Славуті можуть відключити водопостачання. Про це місцевим жителям повідомили у Славутському управлінні водопровідно-каналізаційного господарства. Бо підприємство наразі боргує близько 2 мільйонів гривень за спожиту електроенергію. У ПАТ «Хмельницькобленерго» повідомляють, місцевий водоканал почав накопичувати борги від січня. Що чекає на 30-тисячне місто, знає Світлана Русіна. Житель Славути Анатолій Казіміров про борги місцевих водопостачальників за електроенергію чує не перший рік. З січня, каже, перспектива лишитися без води стала особливо загрозливою. Звичайно, ми не помремо від спраги, тому що біля Славути є джерела, але ми настільки привикли користуватися водою, що без цього вже, скажімо так, як без світла, без тепла, без електроенергії. Директор місцевого водоканалу Дементій Збаровський розповідає, наразі у комунального підприємства борги перед енергетиками близько 2 мільйонів гривень. Заборгованість, за його словами, утворилася через те, що від січня з держбюджету не надійшла компенсація за пільги та субсидії. Нам за січень і лютий місяць заборгували пільги субсидії на 2 мільйони 423 тисячі. За це складає, що ми не розрахувалися боргами за РЕМ, за взяту електроенергію. Нам приносять попередження, було попередження нам на 19 число на відключення електроенергії повністю всього водоканалу. Це призведе до того, що підприємства, школи, дитячі садочки, всі остануться без водопостачання і без водовідведення. Славутські енергетики розповідають, борги у водоканалу накопичувалися від 2015 року. У вересні ж 17-го, після підписання між місцевими енергетиками та комунальниками угоди про реструктуризацію, заборгованість почала зменшуватись. У січні 18-го цей процес призупинився. Із необхідної суми за перший місяць року водоканал сплатив лише 35%, коментує директор Славутського району електромережі Олександр Гетьман. 562 тисячі за використану електроенергію за січень місяць і 250 тисяч гривень по реструктуризації боргу. Значить, було проплачено тільки 361 тисяча з цієї всієї суми. І знову у нас виріс борг на 451 тисячу, додався до того, що був. Для вирішення проблеми зверталися до Міністерства регіонального розвитку, прем'єр-міністра та президента. Запевняє заступниця Славутського міського голови Тетяна Солоха. Додає, відповіді наразі не отримали. 2 мільйони 300 тисяч пільги і субсидії, які держава заборгувала за січень і лютий місяць. Заборгованість за електроенергію майже 2 мільйона. Це нам тільки віддайте пільги і субсидії сьогодні, і ми розрахуємося. Нема проблем розрахуватися. Нині ситуація із накопиченням комунальниками боргів відбувається і в інших містах Хмельниччини, коментують у ПАТ «Хмельницькобленерго». Визнають, це пов'язано також із збільшенням тарифів у 2018 році. Разом з тим, відключень підприємств від електроенергії через заборгованість нині в області не було. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». 98% опіків отримав чоловік, який постраждав під час пожежі у багатоповерхівці Хмельницького. Лікарі оцінюють його стан як стабільно важкий. Наразі чоловік перебуває в опіковому відділенні Хмельницької обласної лікарні. Нагадаю, пожежа сталася сьогодні вдень. Полум'я зайнялося на третьому поверсі будинку, що на вулиці Старокостянтинівське шосе. Скільки осіб постраждали та чому виникло загорання – далі у сюжеті. При свідомості та у стабільно важкому стані – так лікарі опікового відділення Хмельницької обласної лікарні кажуть про чоловіка, який постраждав під час нинішньої пожежі у Хмельницькому. 98% поверхні тіла опіки. Стан вкрай важкий, проводиться інтенсивна терапія. Прогноз сумнівний для життя, тому що такі опіки – це несумісні з життям. Але проводиться весь комплекс реанімаційних дій, які потребує хворий в даному стані. Під час пожежі постраждало 5 осіб. Один з чоловіків, що перебував у палаючій квартирі, вистрибнув з балкону. Він травмувався. Серед потерпілих – і 9-річний хлопчик. Його рятувальники зняли з 4-го поверху автодрабиною. Було організовано рятування людей і гасіння пожежі. Завдяки вмілим діям було врятовано 5 осіб,
і ліквідовано пожежу в тих розмірах, які вона набула на момент прибуття перших підрозділів. Це були мешканці сусідніх кімнат, які розміщені над квартирою, в якої виникла пожежа. А в цій квартирі та пожежа була? В цій квартирі, по попередній інформації, знаходилося три чоловіки. Ми оглядали трьох потерпілих. Дві жінки, з яких це просто ситуаційна реакція, тобто зреагували на паніку, просто розпереживали літнього віку жінки. Одна жінка була в осередку займання, тобто неподалік в сусідній квартирі, трошки надихалась вона чадним газом, тобто в неї невелике отруєння чадним газом. Під час пожежі постраждала і пенсіонерка Анна Михайлівна. Вона каже, все сталося раптово. Повно дима. Я туди-сюди бігала, потім пішла на ту сторону, відкрила одну свою, дишала. Потім хлопці прийшли, подруги мене відтягнули. Ну, мені кислороду щось давали, давлення мірили. У мене ж два інфаркти було. Чому виникла пожежа у квартирі багатоповерхівки, що на Старокостянтинівському шосе, поки невідомо. Причини займання встановлюються. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук. Новини «Поділля-Центр». Скаргу довічника Івана Покотила розглянули у Хмельницькому міськрайонному суді. Ув'язнений поскаржився на бездіяльність посадових осіб Хмельницької місцевої прокуратури. Йдеться про невнесення відомостей про кримінальне провадження до єдиного реєстру досудових розслідувань, а саме зловживання владою, службову недбалість та перевищення повноважень. Нагадаю, Іван Покотило 19 років відбуває покарання за замовне вбивство 5 осіб. Минулоріч довічник подав заяву про перегляд його справи у зв'язку із новими обставинами. Ще живий, бачите. У Хмельницькому міськрайонному суді розглядають скаргу Івана Покотила. За ґратами він третину свого життя. Чоловіка визнали винним у замовленні вбивства 5 громадян Латвії. Вони, за версією слідства, приїхали до Кам'янця-Подільського вимагати від Івана Покотила повернення боргу. Сам ув'язнений 20 років шукає докази невинуватості. Каже, минулоріч за допомогою адвоката виявив в обласному архіві зниклий том справи. У документі заповнює свідчення правоохоронних органів Латвії про те, що Іван Покотило не боргував тамтешнім банкам, а отже, мотиву для скоєння злочину не мав. Тільки після того, як Олександр Валерійович мені сказав, що документи відправили, поїхав сам, перефотографував справу і знайшов 15-й дом. А в цьому 15-й домі всі процесуальні документи, там не думайте, що там щось інше, там протоколи допитів, меморіальні рахунки, все те, що торкається моєї діяльності. Я не був якимось таким, я був бізнесменом, я ж не ходив, не ворував. Правозахисник Івана Покотила Олександр Білошкурський розповідає, до зникнення матеріалів з Латвії могли бути причетні працівники тутешніх правоохоронних органів. Тому із заявою про перевищення повноважень конкретними службовими особами Іван Покотило у січні 2018 року звернувся до Хмельницької місцевої прокуратури. А там, за словами захисника, відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань не внесли. Тому, каже Олександр Білошкурський, його клієнту і довелося скаржитися до суду. На даний момент йому не прийшло повідомлення про те, що дана заява була зареєстрована в порядку, передбаченому кримінально-процесуальним кодексом. І тому він скаргою відповідно звернувся до суду для того, щоб дана заява була зареєстрована і розпочато досудове розслідування по даним злочинам. Представник Хмельницької місцевої прокуратури Дмитро Ковалевський на засіданні повідомляє, відомості про кримінальне правопорушення внесли 20 лютого. Саме за тою статтею, про яку у січні повідомив Іван Покотило, без зазначення осіб, що могли бути причетними до скоєння злочину. Після перевірки та встановлення всіх об'єктивних обставин вчинення даного правопорушення буде прийнято рішення про те, ким дане правопорушення було вчинено, якими особами. Захисник довічника наголошує, відомості внесли не протягом 24 годин після заяви, а за місяць і лише за статтею перевищення службових повноважень. Та додає, доповнення до заяви, зроблене цього тижня, не врахували. Йдеться про такі статті, як недбалість та зловживання владою. Внесли по самій м'якій статті по частині першій, а інші статті не внесені. Тобто, фактично відбулося приховування тих злочинів, про які ми зазначаємо. Тому що документи пропали, вони далі можуть бути скриті і докази знищені. Суд у задоволенні скарги із внесеними доповненнями відмовляє. Рішення оскарження у суді другої інстанції не підлягає. До повноважень слідчого судді не віднесено право зобов'язувати прокурора вносити до ЄРДР відомості про осіб, яких не повідомлено про підозру. Окрім цього, зі змісту заяви Покотила не бачається вимога не внести відомості відносно конкретних осіб.
Таке рішення викликає невдоволення представників громадських об'єднань «Майдан громадський контроль» та люстраційний комітет. Вони ініціюють звернення до поліції. Поки правоохоронці їдуть, дев'ятеро конвоїрів виводять Івана Покотила із залу суду. Довічник повертається у СІЗО, а захисник від його імені передає у поліцію заяву про приховування злочину. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. Форум ветеранів силових структур відбувся сьогодні у Хмельницькому. У приміщенні обласної філармонії зібралися понад 850 колишніх військових та силовиків краю. Як зазначив голова обласної ветеранської організації Асоціації ветеранів МВС України Дмитро Корнацький, нині у судах понад 1700 позовних заяв ветеранів щодо перерахунку пенсій. Саме пенсійне забезпечення стало головною темою форуму. Вчора на засіданні уряду було прийнято рішення про проведення перерахунку пенсії для військовослужбовців. В середньому розмір підвищення буде 1500 гривень на одного пенсіонера. На сьогоднішній день в нашій області на обліку перебуває понад 23 тисячі пенсіонерів силових структур. Середній розмір їхньої пенсії на сьогодні – 2745 гривень. Батько героя України кіборга Івана Зубкова – учасник форуму. Каже, свого часу його син хотів працювати у міліції. У серпні 2014-го після Майдану пішов добровольцем на Схід. Я думаю, якщо ми об'єднаємося і військові, і поліція, і я буду до кінця з ними, тому що мій син віддав життя. Теж не вагаючись, в нього в роті були всі кібори Хмельницької області. Це, можна сказати, це моя рідна сім'я на сьогоднішній день. І тому я тут. Далі короткий огляд наступної частини програми. На конкурс по керівника багатоповерхівкам Хмельницького обиратимуть компанію-управителя. Рух транспорту онлайн. З 1 березня у Хмельницькому тролейбуси та маршрутки можна буде відстежувати з мобільного. Олімпійські надії. У Хмельницькому розпочався обласний турнір зі спортивної гімнастики. Нині у Хмельницькому 833 багатоповерхівки виставлені на конкурс. Їм обиратимуть компанію-управителя. Йдеться про будинки, які раніше працювали з ЖЕКами і які самі не сформували ОСББ та не визначились, хто ж обслуговуватиме їх тепер. З 833 хмельницьких багатоповерхівок сформували 11 лотів. Робили це управлінці житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради, керуючись територіальним принципом. Нині очікують пропозицій від компаній-управителей, а це управляючі муніципальні компанії, що були ЖЕКами, та приватні профільні структури. Розбили по різній кількості будинки для того, щоб могла війти і крупна управляюча компанія, і мілка, щоб не було дискримінації там по відношенню до управляючих компаній. У нас вже були пропозиції з приватних управляючих компаній інших міст. 7 хмельницьких управляючих муніципальних компаній готують документи до участі в конкурсі. Директор УМК «Центральна» Олександр Талішевський розповідає, що претендуватимуть на обслуговування тих 200 будинків, якими опікуються зараз, і пропонуватимуть на конкурс той самий перелік послуг, що надають нині. Планують покращити їх якість, узгоджуючи тарифи з ринковими цінами. На сьогоднішній день тариф, ну, середній, значить, по Хмельницькому, він, можна сказати, один із найнижчих в Україні. Це 2 гривні 4 копійки. Тариф, який розробляється на сьогоднішній день, він включає вартість тих матеріалів на обслуговування і поточний ремонт будинків, які існують на сьогоднішній день. І тому вартість, ну, буде порядка 4 гривень. Хмельничанка Валентина, що мешкає у багатоповерхівці на Завадського, 38, зізнається, що не у захваті від послуг ЖЕКа, який обслуговує їхній будинок, та додає, не вірить, що тут сформують ОСББ. Там не створюється, тому що багато пенсіонерів, вони не согласні. Стояло питання, вже збиралися, не согласні. Третина хмельницьких багатоквартирних будинків створила ОСББ чи приєдналися до вже існуючих. Нині у місті їх 350, каже керівник громадської організації Рада голів ОСББ міста Хмельницького Богдан Малінський. Більшість із них створені у новобудовах, констатує Малінський. У Грушівках це рідкість. На жаль, в старих будинках, в старому житловому фонді не створюється зараз багато ОСББ. Розкрити конкурсні пропозиції планується 27 березня, а вже 6 квітня назвати компанію,
компанія, які саме обслуговуватимуть хмельницькі багатоповерхівки, проведення конкурсу із визначення управителів для багатоквартирних будинків, вимоги законодавства, роз'яснює юрист Дмитро Левицький. Із червня 2018 року послуги з утримання будинків споруди прибудинкових територій, тобто це, власне, та послуга, яку на сьогоднішній день надають ЖЕКи, її як окремої послуги не буде. Це буде складова послуги з управління. Наталя Сідова, Володимир Саприкін, Андрій Лазарук. Новини Поділля Центр. Новий центр адмінпослуг відкрили сьогодні у Новій Ушиці. У ньому обслуговуватимуть понад 28 тисяч мешканців району. Як повідомили у райдержадміністрації, тут можна буде отримати посвідчення з реєстрації місця проживання, земельних питань, видачі документів дозвільного характеру. Загалом у форматі єдиного вікна надаватимуть понад 180 видів адмінпослуг. ЦНАП розпочав роботу за підтримки програми «Юліт з Європою». З 1 березня рух громадського транспорту жителі Хмельницького відстежуватимуть онлайн. GPS-трекерами до кінця тижня обладнають усі тролейбуси, автобуси та маршрутки, які обслуговують місто. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепурев. За його словами, у системі буде 500 транспортних одиниць. За їх переміщенням хмельничани зможуть стежити за допомогою спеціального мобільного додатку. Комунальники ж у режимі онлайн зможуть коригувати графіки руху транспорту. Більше про це у сюжеті Вікторії Паламар. Монтажник Руслан Данько встановлює GPS-трекер в одному з хмельницьких тролейбусів. Обладнання буде розміщене під панеллю у кабіні водія. Працюватиме автономно і не вимикатиметься при відключенні електрики. GPS-трекер зв'язуватиме цей тролейбус зі спутником. Під'єдную живлення від тролейбуса до GPS-трекеру. Тут є дві виносні антени, воно передає сигнал GPS-у, з спутником зв'язується і вбиває точку на карті. І GSM-сигнал, який передає мобільні дані. Тролейбус, у якому встановлений такий трекер, хмельничани зможуть побачити на екрані свого мобільного. Для цього треба завантажити додаток під назвою «Дозор Сіті». Зараз він працює, але в тестовому режимі. Ним користується житель Хмельницького Олексій Ковтун. Каже, стежити онлайн за рухом громадського транспорту зручно. В пам'яті героїв я там живу в тому районі. Тобто я вже орієнтуюся, коли мені варто вийти. Я бачу, що там тролейбус, той, що мені потрібен, знаходиться на Катіоні. Це приблизно десь хвилин йому доїхати до цієї зупинки. Я вже собі можу там десь трошки і попити чаю. Сьогодні монтажники повністю завершили встановлення GPS-трекерів у хмельницьких тролейбусах і комунальних автобусах, розповідає директор електротрансу Віктор Паламарчук. Тепер кожна одиниця транспорту, яка виїжджає з депо, буде позначена точкою на карті. На балансі на сьогоднішній день нараховується 115 тролейбусів плюс 7, які зараз найближчий час мають прийти новенькі, і порядка 100 тролейбусів, які на сьогоднішній день облаштовані трекерами для того, щоб можна було відслідковувати рух на тому чи іншому маршруті. Відстежувати рух комунального транспорту будуть не лише пасажири, а й диспетчер Артем Закарян. На його моніторі позначений кожен тролейбус та автобус. За потреби він може в режимі онлайн відкоригувати маршрути. Можу змінити маршрут тролейбуса, можу його зняти з лінії, якщо він, наприклад, з'їхав, його треба звідси забрати. Наприклад, якщо в якомусь районі на лінії там два тролейбуси зламалися, ми можемо з іншого туди перемістити. До кінця тижня GPS-трекери мають з'явитися і в маршрутних таксі. І приватні, і комунальні перевізники встановлюють їх за власні кошти. Вартість одного трекера – 2700 гривень, плюс щомісячна абонплата у розмірі 110 гривень. Щодня на маршруті в нас випускається в середньому 470 одиниць техніки. Крім того, ще йде обладнання резервних транспортних засобів. Загальна кількість, яку ми перед собою поставили, це 500 одиниць техніки повинна бути під'єднана до системи GPS-навігації. Повноцінно система GPS-навігації у громадському транспорті Хмельницького має запрацювати з 1 березня. Вікторія Паламар, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Університет третього віку з 12 березня розпочне роботу у Славуті. На базі районного територіального центру соціального обслуговування літні люди безоплатно вивчатимуть польську та англійську мову. Охочі зможуть також оволодіти навичками роботи на комп'ютері. Заняття відбуватимуться у вигляді тренінгів, зустрічей та рольових ігор. Нагадаю, у Хмельницькому університет третього віку відкрили у 2013 році. З вересня минулого року 336 студентів-пенсіонерів розпочали навчання на 8 факультетах з 11 запланованих. Міжнародний фестиваль «Камерфест» 24 лютого у Хмельницькій обласній філармонії відкриватиме китайський диригент Сунь Цюнь. У програмі як світова класика, так і твори українських композиторів.
Сун Сюнь каже, що для нього, як для диригента, який знайомий з усіма техніками партитури, немає проблем у спілкуванні з музикантами. Вони розуміють його співслова. Америці музиканти більш розслаблені, часом вони навіть трохи лінуються, тому з ними буває важко працювати. На першій репетиції ваші оркестранти спочатку були такі зосереджені і навіть трохи напружені, але зараз вони вже усміхаються і почуваються вільно, бо побачили, що я їх люблю і поважаю. Художній керівник симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик запевняє, що знає, у чому популярність Хмельницького камерфесту. Коли це все пропускається через серце, кожна нота, кожна якась емоція, яку хоче диригент чи музикант. І ось від цього саме оці європейці, американці, от китайці от балдіють. І от саме цього їм не вистачає у себе на батьківщині. Одна із умов камерфесту – обов'язкове виконання твору українського композитора. Саме тому на відкритті фестивалю поряд з музикою Шуберта і Шумана звучатиме увертюра до опери «Тарас Бульба» Миколи Лисенка. Директор філармонії Олександр Драган каже, що інтерпретація китайського диригента дала цьому твору несподіване звучання. От я це побачив, коли він став диригувати відому всім вже нам заїжджену увертюру до опери «Тарас Бульба». Він нічого не говорив, трошки й мовний бар'єр є, бо не всі ж люди англійською в оркестрі розмовляють. Він нічого не говорив, але він за один прогон, за одну пробу абсолютно змінив уяву музикантів, і ми в залі сиділи, слухали про цю увертюру. Це вийшла така монументальна європейська романтична увертюра, а не так трошки шароварна, як привикли у нас її виконувати. І це може зробити тільки майстер високого польоту, таким, як є наш пан Сан. На цьогорічному камерфесті протягом 11 вечорів з 24 лютого по 11 березня звучатиме музика українських композиторів Мирослава Скорика, Василя Барвінського, Лесі Дичко поряд зі світовою класикою. Наталя Захарчук, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Два дні у Хмельницькому триватиме відкритий турнір області зі спортивної гімнастики «Олімпійські надії». Стартував він сьогодні в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Разом з місцевими спортсменами за першість змагаються учасники з Рівного, Тернополя та Черкас. Це юнаки та дівчата віком молодші за 16. Наразі це остання інформація. Ще більше новин на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!